13 квітня спеціально створена комісія проінспектувала роботу автомийок у Смілі. До її складу увійшли представники Смілянського управління Держпродспоживслужби, комунального підприємства «Водгео», Смілянського райвідділу ДСНС України в Черкаській області та інспекції з благоустрою, екології та забудови міста. Багато смілян занепокоєно екологічною ситуацією, яка склалася в нашому місті, тому неодноразові були звернення, зокрема і до мене, як голови комісії, з питання земельних відносин, містобудування, екології та раціонального природокористування стосовно виконання вимог суб'єктами господарювання, які здійснюють автомийки, стосовно очистки стічних вод. Тому було видано міським головою розпорядження щодо створення робочої групи. Сьогодні ми здійснили виїзд на всі автомийки міста. Є спільне зауваження абсолютно до всіх автомийок стосовно неналежної утилізації залишків стічних вод після піскоприйомників. Взагалі, на деяких автомийках ситуація більш-менш, скажімо так, нормальна і відповідає вимогам. А на деяких автомийках ми побачили ситуацію абсолютно плачевну і неприємну для екології. На жаль, застосувати штрафні санкції міська влада не має повноважень. Ми можемо звернутися по цих ситуаціях, які ми виявили, Державну екологічну інспекцію, і вони мають повноваження щодо застосування заходів до порушників. Автомийки є об'єктами з незначним або середнім ступенем ризику. Тож, відповідно до чинного законодавства, існує мораторій на планові перевірки з питань дотримання пожежної безпеки на таких об'єктах. Тож, такі порушення, зауважують спеціалісти, нині можна виявити і зафіксувати, аби в подальшому усунути лише комісійно за розпорядженням міського голови. За результатами перевірки, 50% діючих у Смілі автомийок, виявилось, не мають первинних засобів пожежогасіння. Не скрізь наявна ізоляція електромережі. Жоден власник не надав декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки. Величезною проблемою залишаються і велике нагромадження відходів на діючих об'єктах підприємницької діяльності. В основному по всіх автомийках не виконуються вимоги сам законодавства по очистці стічних вод і взагалі по підключенню до стоків. Всі на ямах вигрібних. Це не дозволено діючим законодавством. Більш того, всі, хто на ямах, не очищають їх, як це повинно бути. Немає документів, підтверджуючих, що вони вивозять стічні води чи з водоканалом заключені угоди, чи з відповідними ФОПами, а самостійно викачують ці води, тому що наявні і насоси, і відходи, шлами сухі вже висушені на місці автомийок. Також і побутові відходи, цілі звалища. Ми так думаємо, що міська влада, заслухавши всі висновки відповідних служб, які взяли участь в цій комісії, і вони підготують, можливо, лист на екологічну інспекцію, і там будуть вже вирішувати. Тому що це системні порушення, це не те, що там в одного, в двох, а системні. На одній з автомийок працівники водоканалу виявили, що лічильник води не працює. У такому випадку, запевнили, зроблять перерахунок відповідно до нормативів. Деякі ж автомийки, які перевіряла комісія, виявилось, не витримавши конкуренції, перепрофілювали свою діяльність. Не, полировка, хімчистка в основному йде, що там ми ще займаємося. Предпродажну підготовку робимо. Мойки тут, як закрилися, ми вже не працюємо, мабуть, як відкрилися. Вот эти мойки самообслуживания у нас задушили. Как мойка вы не функционируете? Не, коврики стираем. Ковры. Нет, мыть так, машину можно? А машины нет, полировать можно машины. Хімчистка салону ми робимо. Загалом комісія обстежила з десяток автомийок у Смілі. Свої висновки фахівці, які працювали у її складі, найближчим часом систематизують і нададуть представникам влади.